Привіт усім, і сьогодні я для вас знімаю команду сезону 22-23 іспанської прімери. Починаємо, приємного вам перегляду. Я нагадаю, що це відео – це моя думка та моя команда. Голкіпер тут дуже очевидно. Це Марк-Андре Терштегін, це рекордсмен за кількістю сухих матчів в історії іспанської Ла Ліги. Їх було в сезоні 26. Так от, Терштегін 38 матчів та в середньому 2 сейви за гру. Грати ми будемо по схемі 4-3-3 або 4-2-3-1. Там можна вибирати різні варіанти по цих позиціях. Зліва у защиті зіграє Алешандро Бальде з Барселони. Просто неймовірний прогрес від іспанського лівого захисника. Він реально вривається зараз в топ захисники. 33 матчі, 1 гол та 6 асистів. В середньому 1 відбор та одне перехоплення. В цьому сезоні Бальде витіснив легенду Альбу із основного складу Барси. Справа зіграє Намуель Моліна із Атлетіко Мадрид. 33 матчі, 4 голи та 2 асисти у аргентинського чемпіона світу. 2 відбори та одне перехоплення в середньому за гру. І ми побачили прогрес Намуеля Моліни в цьому сезоні, особливо після чемпіонату світу, де команда Дієго Сімеоне була чи не найлучшою в усій Ла Лізі. Вони реально програли тільки 2 рази Барселоні в другому колі чемпіонату Іспанії та були дуже-дуже топовою командою. Пара центральних захисників складається із Рональда Араухо та Антоніо Рюдігера. У Араухо 22 гри в сезоні, 2 асистери, 1 відбор та 1 перехоплення за гру. І Араухо зараз реально вже один із кращих захисників в усьому світі. Антоніо Рюдігера 33 матчі, 1 забитий м'яч, 1 відбор та 1 перехоплення в середньому за гру. Він дуже класно вписався в мадридський клуб після трансферу. Нагадаю, що Рюдігер провів свій перший сезон в складі мадридіста. Він перейшов в склад мадридського Реалу минулого літка в якості вільного агента і дуже гарно підсилив мадридський клуб. 3 півзахисника. Я розпочну із каталонців. Це Гаві та Френкі де Йонг. У Гаві 36 матчів, 2 плюс 4, 1 відбор та 1 перехоплення. І зараз є Гаві один із лідерів Барселони та ключ к цим перемогам каталонського клубу, тому що вони виграли вже 2 трофеї в цьому сезоні. Це Суперкубок Іспанії та чемпіонат. Френкі де Йонг перезапустив свою кар'єру після декілька невдачних сезонів при Рональді Кумані. Він заграв дуже топово при Хаві. 33 матчі, 2 плюс 4, 1 відбор та 1 перехоплення в середньому за гру. Трішки вище, ніж Де Йонг та Гаві, зіграє Антуан Грізман, який після чемпіонату світу показав свій один з найкращих або найкращий футбол в своєму житті. 38 матчів, у нього 15 плюс 16 в цих матчах, і він просто лідер мадридського Атлетіко та кращий асистент чемпіонату. Правого таці зіграє Усман Дембеле, який теж один із основателей цього чемпіонства. 25 матчів, 5 плюс 7 у цього француза, який запустив свою кар'єру при Хаві і став один з найкращим вінгером у світі. Зліва зіграє Вінісіус Джуніор. Я дуже сильно переживав на початку сезону, що Вінісіус може бути таким гравцем, який просто заграв на один сезон, а потім зміг розкрити свій потенціал і десь загубився. Але ні, Вінісіус ще більше спрогресував і почав в цьому сезоні витісняти Бензема з головного гравця в мадридському клубі. Вінісіус став реально лідером Реалу в цьому сезоні, у якого Вінісіуса 33 гри, 10 голів та 9 асистів у Віні. І я впевнений, що якщо б Реал би виграв би Лігу Чемпіонів, то золотий м'яч міг би виграти Вінісіус. Реальним нападником зіграє, звісно ж, Роберт Левандовський, кращий бомбардир сезону. 34 матчі, 23 забитих м'ячі та 7 асистів. Роберт допоміг Барселоні виграти Ла Лігу. Браво, Роберте! Як я казав, схема вийшла 4-3-3. Головним тренером буде Хаві, який провів в цьому сезоні, Барса провела 38 матчів, але на один матч проти Валенсії у Хаві була дискваліфікація, тому Хаві провів на посту на кромці поля 37 матчів, 27 перемог, 6 поразок та 4 нічі загалом у Барси в цьому сезоні. І Хаві потихеньку-потихеньку повертає ту легендарну
Барселону. І через декілька років Барселона вже може бути претендувати на Лігу чемпіонів. Поки що дуже добрий старт для Хаві. Перемога в Суперкубку, перемога в чемпіонаті та статус кращої команди іспанської прем'єри. Браво! Зараз самий час перейти до гравців на лаві запасних. Воротар Ян Оба, 28 матчів, 2 сейви та 11 сухих поєдинків. Рейнілду із Атлетіко, 22 матчі, 3 відбори та 1 перехоплення середньому за гру. Хосе Марія Хіменес, 28 матчів, 2 плюс 1, 2 відбори та 1 перехоплення. Едер Мілітао, 33 матчі, 5 голів, 1 відбор та 1 перехоплення. Давід Алаба, який може зіграти і зліва в обороні та і в центрі. 23 матчі, 1 плюс 3, 1 відбор та 1 перехоплення. Жюль Кюнде, який також може зіграти і в центрі, і на фланзі оборони. 29 матчів, 1 плюс 3, 1 відбор та 1 перехоплення. І ще один гравець, який може зіграти справа в защиті та в центрі поля. Маркос Льоренте з Атлетіко, 22 матчі, 1 плюс 2, 2 відбори та 1 перехоплення. Лука Модріч, 33 матчі, 4 плюс 3, 1 відбор та 1 перехоплення. Тоні Крос, 30 матчів, 2 плюс 4, 2 відбори та 1 перехоплення. Коке, 33 матчі, 3 асисти, 2 відбори та 1 перехоплення. Педрі, 26 матчів, 6 плюс 1, 2 відбори та 1 перехоплення за гру. Йдемо далі. Напад. Рафіння, 36 матчів, 7 плюс 7. Родріго, 34 матчі, 9 плюс 8. Карім Бензема, 24 матчі, 19 плюс 3. Янік Ферейра Караско, який може зіграти і лівого захисника. 35 матчів, 7 плюс 3. Мората, 36 матчів, 13 плюс 2. Ангель Кореа, 35 матчів, 9 плюс 1. Хоселло, одне із відкриття сезону в Ла-Лігі з Еспаньоло. 34 матчі, 16 плюс 2. Борхе Іглесіас, 35 матчів, 15 голів та 3 асисти. Та Ін'які Уільямс, у якого 36 матчів, 10 забитих м'ячів та 3 асисти. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд та дякую командам за просто прекрасний сезон в іспанській Ла-Лігі. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал та також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Слава Україні! На все добре! До побачення!